випадок третій. Обчислюємо. 2 в 10
як ми це можемо записати? 10 у бійковому вигляді. Це так чи не так? 2 в третій плюс 2 в першій. Значить, це буде 2 в квадраті. Далі до квадрату і на 2. І ще раз до квадрату. Так, тут 4, тут 16, тут 32. 32 за модулем 41 – це мінус 9. Але в квадраті все одно ж 9. Тобто 81 за модулем 41. А що це буде? Мінус 1. Thank you.
Тут 32, да? Так, ну давайте подивимось. 32 і на 2 в 5. 32 на 32 замовлено 41. 32 замовлено 41 – це мінус 9. І мінус 9 на мінус 9 – все одно, що 9 на 9, тобто це буде 81, а це замовлено 41 – буде 40, тобто мінус 1. Тобто оце все буде мінус 1. Да? Знову не дуже пощастило. Замість алгоритму 11. Так, якщо всі встигли перепис.